Подивіться своїм село, там наскільки пішли. А тут вам область. Понятно, що я вам скажу? Я вам чесно, ви хочете безостойно. Ця людина, ви маємо крайне право. І ви тут пішемся. От і все. І ми будемо допомагати вашій місті. Я на його місці подав би в суд. А я вам не думали. Ви тут не на часі. Що ви піднімаєте голос? Ви вчорашні люди, тому що ви мені ви мене перебиваєте. Так, ви не даєте слово сказати. Бо якщо ви даєте дискусію, то нам чисто не тільки говорити, а ще й слухати. Вашими виповідями здаємо мені право це вирішувати. Ви говорите про свою я говорю, так.